поки без паніки, привіт з 90-х, політичні прогнози, зимові місяці дали старт року. Переходимо в онлайн, весняний карантин як знак 2020-го. Літо без відпочинку, втрати та паводок, теплі місяці відзначились особливо. Нарешті до школи та екзамен на зрілість, навчання та вибори – знакові події осені. Не коронавірусом єдиним, чим нам запам'ятався 2020-й. Про основні події року, що минає, у підсумковій програмі «7 днів. Підсумки року». Дивіться на М-студіо 30 грудня о 22 та 31 грудня о 8.30 та 19.00. Підводимо підсумки шаленого 2020-го.